Сьогодні ми в Кёнігсвінтері. Кёнігсвінтер – місто в Німеччині, підпорядковується адміністративному округу Кёльн. Якщо їхати потягом від міста Кёльна, сама дорога займає 30-40 хвилин. Сьогодні ціллю було побачити замок Драхенбург, який знаходиться поблизу міста Кёнігсвінтер. Замок знаходиться в невеличких горах, тому піднятися до нього можна декількома способами – на канатній дорозі або по солов'їній стежці через ліс. Саме так я і піднімалась. Ліс своєю природою дуже нагадує наші українські Карпати. Замок Драгенбург збудований у 1882-1884 роках на замовлення барона Стефана фон Зартера, багатого біржового маклера з Бона. Сюди можна піднятися пішки через ліс, а можна приїхати на такому вагончику. Відвідування замку та прилеглої території платне, але воно того коштує. Ціна за квиток – 8 євро для дорослих та 6 євро для дітей. На центральному вході можна купити воду та морозиво, а там, де продаж квитків – сувенірний магазин. Працівники комплексу чудово розуміють англійську мову. Після отримання квитка потрібно пройти через турнікет, просканувати код на квитку. На зворотній стороні можна знайти QR-код на аудіогід. А далі відкривається замок у всій своїй красі. Територія доглянута та красива. Все цвіте та пахне. Зелена трава, пташки співають. Місце просто нереальне. З собою краще взяти їжу, як це зробили ми. Але в самому замку також є кафе. Можна побачити замок всередині, більше нічого доплачувати не потрібно. Обов'язково подивіться два поверхи, вони нереально красиві. А також підніміться у найвищу башню. Звідти просто нереальний, фантастичний вид на Рейн. У мене дуже багато дитячих спогадів, як ми з мамою подорожували Кримом, їздили по палацам, були у Воронцовському дворі, Лівадійському, Масандрівському. Зараз я тут знаходжусь, і у мене такі як флешбеки до поїздки в Крим, хоча це було, мабуть, не знаю, коли мені було років 10. Замок багато прикрашений настінним живописом та гобеленами, на яких зображені сцени з героїчного минулого Німеччини, стародавніх саг та легенд. Замок Драгенбург побудований в неоготичному стилі і являє собою синтез із палацу, замку і вілли. Він розташований серед великого парку на правому березі Рейну, на схилах гори Драхенфельс. Замок Драхенбург є однією з найбільших палацових споруд 19 століття на території землі Північний Рейн-Вестфалія. Після воєнні роки замок хотіли знести. Але з 1995 і по 2005 рік у замку та прилеглому парку проводилися широкомасштабні реставраційні роботи, тому зараз замок виглядає розкішно. Коли опиняєшся всередині палацу, виникає таке відчуття, наче потрапляєш на блискучий банкет короля. Насправді важко сказати, це замок або палац, тому що ця історична пам'ятка поєднує в собі всі елементи цих споруд. Інтер'єр замку – це справжній шедевр мистецтва, що переносить у часи величі та багатства. Всі деталі виготовлені з найвищою майстерністю. Ніяких розвалин, все в ідеальному стані. Одразу видно, що німці бережуть свою спадщину. Кожен куток замку віддзеркалює століття історії, зберігаючи неперевершену красу. Цей замок вражає своєю розкішю та масштабами.
Так, це правда. Він стоїть, мов справжній образець величі. Це не просто будівля, це жива історія, що розповідає нам про минулі епохи. Його розкішний інтер'єр залишає незабутні враження у кожного, хто відвідає цей замок. Під час екскурсії в замку обов'язково підніміться на його найвищу башту. Але пам'ятайте, що сходи досить круті та високі, тож будьте обережні. А на вершині замку на вас чекає захоплюючий оглядовий майданчик з видом на мальовниче місто та на річку Рейн. На цьому моя подорож завершується, але в Німеччині дуже багато історичних пам'яток, які обов'язково потрібно побачити. Також біля замку знаходиться гора Драхенфельс на висоті 320 метрів над рівнем моря. А ви обов'язково підписуйтесь на канал і не забудьте поставити вподобайку.